Чудовий літній сонячний ранок п'ятниці сьогодні затьмарила чергова невтішна новина з міського пляжу. Цього разу комусь з недобросовісних відпочивальників завадила звичайнісінька лавочка. Прийшовши насолодитись вранішнім купанням, сміляни помітили, що на одній із лав не вистачає планок. На щастя, прибиральниця закладу, що знаходиться на території міського пляжу, натрапила на рейки, що були покинуті поблизу самої лави. Хочемо зазначити, що зловмисник не пожалкував свого часу та сил, тому що деталі були не просто зламані, а обережно викручені. Мотиви цього вчинку невідомі, як і невідомо те, кому і для чого потрібно було псувати громадське майно. Ну а ми, в свою чергу, закликаємо містян і відпочивальників пляжу любити своє місто і слідкувати за порядком.